Це відео, яке ми зараз вам зняли, це буде першим у нашій серії відео про внесення азотних добрив з осені. Тому залишайте це з нами, далі дуже багато цікавої і потрібної інформації. Рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми на полі озимої ячменю, який посіяний 20 листопада. І зараз ми проводимо ін'єкцію, вносимо кас, даємо разом з касом мікроелементи, даємо фосфор, калій, даємо сірку. Такий у нас компот виходить для того, щоб у нас на даному етапі рослина вже пішло пониження температури, і вона не дуже сильно засвоює всі елементи, які знаходяться в ґрунті. Ми зараз даємо їй азот, тобто кас у трьох формах, там є у нас азотне живлення. Даємо по 100 літрів на гектар, даємо яра МКП по 3 кг, даємо тіосульфат 2 літра на гектар. Це такий компотик, який ми вже для себе вирішили, не один рік випробовували його. Тобто це оптимальний, який потрібен для наших ґрунтів. Ми на всіх полях робимо аналіз ґрунту детальний і дивимося, чого нам не вистачає. І саме тими елементами працюємо, які потребує у нас поле і дана культура. Тут ми зараз вже працюємо наперед, для того, щоб у зимні, весняні, рано весною вікна у нас працював азот і фосфор, калій і сірка в комплексі, який ми даємо, тобто вже такі температури у нас понижаючі. І, в принципі, рослина, якщо не буде відчувати дефіциту елементів у ґрунті, вона буде споживати і нормально куститися. Тобто ми бачимо зараз вам трошки ближче, покажемо, що не сильно гарно розвинута рослина, тому що дуже пізній посів, затягнулись посівом тут, бо більше були зайняті посівом озимої пшениці. У нас ячменя в структурі не дуже багато. Ми зараз вносимо. Дивимося потім по весні, яка у нас складається весна. Якщо буде потрібно внести додатково азот, ми додатково ще юконом внесемо там весною, там ранньою весною, під час того, як буде вже відновлюватися вторинна коренева система, для того, щоб рослина могла максимально розкуститися, додати ще пагонів весною. Тому що ми знаємо, що продуктивне, самі гарні колоски виходять у нас все-таки з осені, якщо рослина гарно розкустилася, більш потужні стебла. Але ячмінь дуже також гарно куститься і весною. Тобто нам саме головне тут зараз правильно скоригувати добрива, правильно їх внести. Дуже великий плюс на тому ми робимо те, що ми даємо, оптимізуємо добрива. Тобто ми вносимо їх в ґрунт, і ми знаємо точно, що вони знаходяться зараз у вологому шарі ґрунту, що вони поступово будуть працювати за рахунок біоти, яка буде відновлювати все одно свою роботу під час потеплінь. І поступово вона буде переводити, бактерії будуть переводити це в доступну форму для рослини, і рослина зможе це спожити. Тобто це такий процес, який відбувається постійно в ґрунті, але після того, як температура ґрунту вже падає нижче 5 градусів, тобто ці процеси дуже сильно сповільнюються.
І якби тут дуже важливий фактор, що якщо, звичайно, там є оприскувачі роса там, або просто оприскувачі, які можуть внести по ґрунту, дуже велика зараз у нас це все коштує, це все денюжки, і ми це вважаємо. Тобто це економічно набагато невигідніше, тому що проводили експерименти наші колеги, і тобто, може втрати азоту можуть сягати до 80%, якщо ви неправильно його вносите, то при такому внесенню ми зменшуємо кількість азотного добрива і також ми вносимо, тобто, безпосередньо вже під рослину і безпосередньо в ґрунт. Тобто нам не потрібні ні сніг там, чи сніжок там, під сніжок кидають дуже часто карбамід зараз з осені. Є така практика, дуже гарна, але також втрати азоту 30%, це якби нормально. Тобто на сьогоднішній момент дуже дорогий азот, і нам потрібно вчитися правильно ним регулювати, щоб зменшити затрати. Тобто за допомогою цього агрегату ми економимо гроші на добриві і ми вносимо азотне добриво, тобто локально сюди даємо в ґрунт. Мінімізуємо втрати азоту. Зараз хочемо вам показати розвиток рослини, як вона виглядає, структуру ґрунту. Тут у нас стрибків вже третій рік на цьому полі, і тобто, доволі цікава ситуація виходить, з самим ґрунтом відбувається. Так що камеру поближче і знімаємо. Бачимо, ось тільки що на ваших очах все в реальному часі. Пройшов у нас ікон, агрегат. Зараз ми вам покажемо, на яку глибину ми вносимо, тобто саме КАС, ну, наше компасне рідке добриво, і як виглядає рослина. Тобто ячмінь у нас тут посіяний, це у нас Казанова, двохрядний. В цьому році він себе дуже гарно показав по урожайності, і ми акцентуємо увагу саме на ньому. На 4-5 см ми даємо КАС, зараз спробую вам це показати. Воно таке виходить як капсула, таке в одному місці розсередоточений КАС. Тобто, ну, просто дуже-дуже ось вологий ґрунт. Бачите? І тобто його оце ось це КАС. Це у нас тут ідея ігла у нас внесла, і тут вона є. На, ось. Тобто просто дуже-дуже мокро. По-другому ніяк ви його не відстежите. І хочу показати, як виглядає рослина, як виглядає коренева система. Дивіться, який у нас тут ґрунт, наскільки він дрібно такий комкуватий, як люблять у нас наший самий головний шеф казати, що на творог похоже, тобто такий воно структура ґрунту з роками поступово відновлюється за рахунок того, що ми менше його переворачуємо, менше раємо, тут вже, ще раз повторюсь, 3 роки тут вже стрибків, то така у нас виходить почва і пахне таким солоденьким. Так, зараз вам покажемо, як виглядає рослина. Тобто така у нас коренева система, за що того, що ми давали рідкі добрива в нижній шар ґрунту, тобто на глибину нижче залягання насіння, на глибину 14-15 см. Рідке ми добриво давали в насінневе ложе, тобто куди безпосередньо разом контакт з насіниною. А гранульоване добриво, ми тут давали вапняно-аміачну селітру, тобто азот разом з калієм, з магнієм. І отак у нас виглядає зараз коренева. Тобто, хорошо розвинута. Бачимо, тут вже є вторинна коренева система сформована. Значить, рослина харчується, значить, вона росте. Хоча і зараз вже холодно, але ґрунт все одно ми можемо прикласти руку, тобто він теплий. За рахунок того, що є покрив на полі, тобто він не такий холодний, як на класиці. Ось так виглядає у нас коренева система. Бачимо, наскільки вона длінна. Тобто вона тягнеться донизу. Вона тягнеться до вологи, це раз. Це дуже важливий, дуже великий плюс весною. То, що вона буде тягнутися до вологи і за рахунок
хімічних елементів, які знаходяться локально в цьому рядку, тобто вони також будуть тягнутися за поживою. Тобто отакий у нас ячмінь. Ну, не скажемо, він ось тільки три листочка у нас тут, але в минулому році у нас ячмінь і менший заходив, і ми отримали врожай на дуже високому рівні. Що, дякуємо вам за увагу, підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте лайки і дякую, що ви з нами. І якщо цікаво, дивіться, там ще багато відео, де Юкон і там розповідали наш директор заводу по його характеристикам. Тобто я агроном, я таке не знаю. Так що дякую і до зустрічі на нашому каналі.